Капітально відремонтували два відділення у міському пологовому будинку Кропивницького. Також тут встановили сучасне обладнання. Це ультразвуковий апарат, рентген-апарат та киснева станція. На все це витратили 5 мільйонів гривень. Це дає змогу медикам надавати невідкладну медичну допомогу новонародженим діткам відразу на місці перебування в цьому пологовому будинку, не задіюючи інші лікувальні заклади. Немає потреби нагальної тяжких новонароджених діток транспортувати в інші місця для надання медичної допомоги. Відділення реанімаційної терапії новонароджених під час ремонту розширили. Відтепер тут є 5 облаштованих місць для виходжування малюків. Це діти вагою від півкілограма. У нас гарний результат виходжування тих дітей, тому що нові перинатальні технології, нові технології виходжування таких діток, догляду за такими дітками. Тому ми, ви, мабуть, бачили, ми створили те, що ми хотіли. Звичайно, ми ще хочемо дообладнати ці відділення, постійно нове щось вносити, тому що ми цікавимося, ми їздимо на конференції, ми їздимо в інші лікувальні заклади, ми їздимо в Європу, ми дивимося, яке там обладнання, на якому рівні там виходжування, і ми хочемо і собі таке. І я думаю, що воно в нас буде. Міський голова Андрій Райкович зазначає, наразі заклад відповідає світовим медичним стандартам. Взяти пологовий будинок 2015 року і 2021 року – це неймовірна різниця, це велика доля капіталу, це близько $1 мільйон вкладено тільки реального бюджетного ресурсу. Ідеологія медичної реформи покладена на основу того, щоб не гірше зробити, а зробити краще. У планах закладу відремонтувати післяпологове відділення для матері та дитини. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. В опалювальний період тарифи на гарячу воду і тепло на Кіровоградщині підвищувати не будуть. Про це зазначив заступник голови облдержадміністрації Сергій Поліщук. Наразі до опалювального сезону готові майже всі теплогенеруючі підприємства області. Аби вони не підвищували тарифи, їх фінансово підтримують органи місцевого самоврядування. Ціни на тепло будуть незмінними. Встановлений єдиний тариф для побутових споживачів на рівні 7,42 гривень і для споживачів теплокомуненерго це 7,96 гривень за метр кубічний газу. На сьогодні Кропивницька міська рада вже планує виділила, будемо говорити, цифру десь 114,8 мільйона гривень. Олександрійська міська рада виділила більше 13 мільйонів гривень. Це дає можливість більш спокійно підготуватися цим підприємствам і провести опалювальний сезон в місті Олександрія Світловодська. Що стосується заборгованості за спожитий природний газ, яка нібито ставить під сумнів початок опалювального сезону. Сьогодні обласною державною адміністрацією утворена територіальна комісія, яка підтвердить теплопостачальним підприємствам заборгованість з різниці в тарифах, яка буде відшкодована повністю з державного бюджету, тобто держава бере на себе повністю зобов'язання щодо погашення цієї заборгованості, а заборгованість ця орієнтовно буде складати по нашій області в рамках 500-530 мільйонів гривень. І це дозволить підприємствам погасити частково борги, тому що борг сьогодні складає майже $1 мільярд гривень. Вся інша заборгованість буде реструктуризована. Із Києва у Гайворон із 5 жовтня почне курсувати регіональний потяг. За інформацією перевізника «Укрзалізниці», зі столиці він вирушатиме щовівторка, щоп'ятниці та щонеділі о 14:41. Прибуватиме до Гайворона по опівночі. У зворотному напрямку поїзд курсуватиме з 6 жовтня щопонеділка, щосереди, щосуботи у першій ночі, а прибуватиме до Києва майже об 11 ранку. Проходитиме через станції Козятин-1, Вінниця, Гуменне, Вороновиця, Фердинандівка, Вітівці, Немирів, Сашки, Кароліна, Самчинці, Семенки, Ситківці, Криштопівка, Гайсин, Зятківці, Антонівка, Дукля, Орлик, Генріхівка, Джулинка та Ставки. Щорічну міжнародну акцію з прибирання підтримали в Олександрії. Студентська і спортивна молодь та юні парламентарі зранку четверга зібралися на узбережжі Інгульця. Менше ніж за 2 години півсотні юнаків та дівчат дружно та злагоджено очистили прибережну територію від сміття. Його централізовано вивезли комунальні служби. У наступні 2 дні подібні заходи планують провести в інших зонах відпочинку міста. До прибирання залучать студентів та громадські організації. В Олександрії проведення акції координує відділ молоді та спорту міської ради. Дану локацію, нас, як в Олександрії називають Топольки, приймають участь молодіжний парламент, спортивний клуб «Спарта-17», спортивний клуб «Захист», а також студенти аграрного і політехнічного коледжу. Вони самі вибрали цю локацію, адже це одне з найлюбленіших місць олександрійців відпочинку, а також тут займаються прихильники легкої атлетики, кросу, здорового способу життя. Сьогодні я тут, бо Олександрійський молодіжний парламент долучився до акції до Всесвітнього дня прибирання World's Cleanup Day, а я, так як являюсь віце-президентом цієї організації, то також долучився до цієї акції, бо ми хочемо, щоб гостям та жителям нашого міста було тут приємно гуляти та проводити гарний час на свіжому повітрі. Зібрали сміття на фортечних валах. Так відзначили Всесвітній день прибирання у Кропивницькому. Ініціювали екологічну акцію World Cleanup Day громадська організація Let's do it Ukraine за підтримки керівництва області і міста. Розпочали зустріч волонтери із руханки. У нас є різні акції, але найголовніше – це Всесвітній день прибирання. Саме в цю дату в усьому світі, в 180 країнах світу, йде прибирання. Локацію ми обрали саме цю, тому що вона має багато значення для нашого міста. Тут розміщений меморіальний комплекс і не хотілося б бачити це місце забруднене. Долучилися до акцій зо 3 сотні містян. Кожен отримав рукавички і пакети. Серед сміття в основному знаходять етикетки, пляшки, серветки, шприци та скло. Це, можливо, нестача урн і в той же час, можливо, люди не хочуть просто. Вони просто прийшлися навіть сюди, вони не хочуть піти до урни і викинути. Вони викинули і пішли собі спокійно. Цьогоріч акція відбулася удруге. Сміття утилізують комунальники. Наступну акцію з прибирання міста планують організувати у Ковалівському парку та вздовж Інгулу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Перший всеукраїнський фестиваль народного танцю «Ятранське коло» розпочався у Кропивницькому. У ньому беруть участь 17 колективів. Це танцюристи міста, а також Харкова, Полтави, Хмельницького та Києва. На урочистому відкритті хореографічні колективи представили свої кращі номери. Також у рамках свята заслужені артисти України проведуть для танцюристів майстер-класи. Триватиме фестиваль 3 дні. Ми раді, що Україна підтримує нас в нашій творчості. Ми горді званням «Танцювальна столиця України». І це не лише звання, а це велика і невтомна праця. Праця наших артистів, танцюристів, молодих талантів. Ідея виникнення фестивалю в Кропивницькому, саме народного танцю, в мене зародилась дуже давно, тому що ми з колективом дуже багато подорожуємо і бачимо, як проводяться фестивалі. І ми саме хотіли зробити не конкурс, а фестиваль, щоб діти з'їхались, познайомились, а якщо вже знайомі, поспілкувались, отримали задоволення від хореографії, від спілкування, від майстер-класів. Креативний простір «Пектораль» на базі обласного центру народної творчості запрацював у Кропивницькому. Тут влаштовуватимуть виставки народних умільців, майстер-класи і тренінги, розповіла директорка закладу Тетяна Назаренко. Центр народної творчості, він більше направлення народне мистецтво, рушники, вишиванки, фольклор. А це абсолютно інша сторона, абсолютно інший напрямок і інші думки. І тому це такий осередок тут для колаборації різних майстрів, різних культур. На відкритті свої роботи уже презентував Ігор Чирухін. Це перша виставка майстра. Виготовляти картини чоловік почав 5 років тому. Каже, при створенні керувався не тим, що відчував сам, а почуттями, які мають виникнути у глядачів. Мене багато разів спрашивали, я не можу визначити. Просто гіпс, Дома ремонт делаешь, гипс есть. Попробовал, отремонтировал старую икону, ну, домашнюю. Сделал оклад. Понравилось близким. Сделал для дома пару картин. Эти образы приходят сами по себе. Что-то с кем-то пообщался, что-то прочитал, что-то просто глазом где-то зацепилось. И возникает какая-то мысль. И потом ты ее просто воплощаешь в какую-то реалии. Власноруч ткані та зібрані в етнографічних експедиціях килими надала для виставки майстриня народного мистецтва з килимарства Валентина Добровольська. Разом зі своїми вихованцями жінка влаштувала майстер-клас. Ні, на диванні коло, це на стінки, на плавні. Про найстаріший килим із колекції, датований 1913 роком, розповіла методистка сектору фольклору Наталія Деміхова. Його передали із колишнього Петрівського району. Він був витканий для 3 доньок і мав зображення 3 квіток. Коли дочки вже були заміжні, мама поділила цей килим і ці 3 квітки розрізала, і кожній дала по квітці. 2 квітки не збережені, а 1 квітка, слава Богу, дійшла до нас. Зроблений він був на Одещині, але люди переїхали жити в Петрівський район. Був захований килим у шифонер, а шифонер був заритий в землю під час війни. І весь час знаходився в землі. Тільки коли війна закінчилась, шифонер достали, і таким чином люди зберігали історію. У будні дні у просторі «Пектораль» влаштовуватимуть тематичні тижні, анонси яких розміщуватимуть у соцмережах. Триватиме виставка скульптурних робіт щонайменше до середини жовтня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. З 17 вересня очікується суха і помірно тепла погода. Вітер південного напрямку – 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі плюс 4-9 градусів. У Кропивницькому в день очікується від 22 до 24 градусів із позначкою «плюс», вночі 6-8 тепла.